Клуб «Юний авіатор» виховує майстрів парашутного спорту. Стрибки з парашутом виховують в людині важливі якості, говорять тренери. Во-первых, видержку, чувство в себе уверенности в том, что ты выполнишь и преодолеть тот страх, все-таки высоко – это всегда страшно. Ну, человек перебарит, но он туда получает такие удовольствия, что он после этого больше просто жить не сможет. Кожен раз його тягнуть воздух. Коли людина залишається сам на сам з небом, вона відчуває тільки себе і відчуває, що все, що було до цього, вже не має сенсу, тому що ти вже стрибнув, ти пересилив себе. І коли ти приземляєшся, ти розумієш, що ти якби заново народжений. Ти не забуваєш відчуття просто, коли летиш в самоліті і розумієш, що ти стоїш уже перший, думаєш, блін, я зараз випрыгну. І ти випрыгуєш, і ну, чувство не то, що невесомості, свободного падіння. Ти не привик все время на землі ходити, все. А тут резко випрыгуєш, ти не розумієш, де ти знаходишся, що з тобою. Ну, по стечению, вот эти 3 секунди свободного падіння длятся очень довго, ти успіваєш подумати обо всьому. Перш ніж отримати дозвіл на стрибки, необхідно вивчити теорію та освоїти практичні навички. Є, пошов, 521, 522, 523, 500, 524, 525, купол. У парашутному спорті не буває дрібниць. Все повинно бути чітко і злагоджено. Це вправи наземної підготовки. Тут вчать правильним діям у повітрі. До висоти 150 метрів. Коли парашутиця відділяється від літального апарату, він насчитує 3 секунди. Це для того, щоб відкрити парашут. Для чого ці 3 секунди? Для того, щоб він відлетів подальше від літального апарату і не міг там не зацепитися нічого. Це час йде відкриття парашута. Потім дійсно в парашуті. От воздухи, вони одразу дивляться по сторонам, щоб не було опасного схождення. Найочікуваніший момент навчання – стрибок. Для багатьох дебютний. Вихованці юного авіатора виконують у Чернігові. Криворізький клуб діє за підтримки міста та справжніх поціновувачів парашутного спорту. Діти займаються безкоштовно. В Україні аналогів немає. Існують лише платні секції. Хочу поблагодарити Юрія Григоровича Вілкула, нашого мера міста, народного депутата України Константина Юрійовича Павлова за те, что каждый год ребята могут совершать прыжки с парашютом. Ну и хочу отметить, что Константин Юрьевич Павлов, он сам выходец из клуба «Юный авиатор», у него тоже есть прыжки с парашютом. За майже 30 років «Юний авіатор» виховав понад 600 хлопців та дівчат, які успішно завершили різні заклади авіаційного профілю. Понад 5000 юнаків стали кадровими військовими. Більшість вихованців клубу поповнили лави високомобільних десантних військ. Олександр Хрищенко, Валерія Косигіна. Цей день.